На конференцію зібрали представників органів місцевого самоврядування західних областей України, а також їхніх колег із Сабул-Чсатмар Бариської області Угорщини, що межує із Закарпаттям в угорському місті Нірідгаза. Її мета – поділитись угорським досвідом у питанні євроінтеграції. На сьогоднішню конференцію ми запросили усіх керівників органів місцевого самоврядування з України, які знаходяться в нашому консульському окрузі. Тобто мова йде про Закарпатську, Івано-Франківську, Львівську, Чернівецьку області. Тут вони отримують нагоду безпосередньо поспілкуватися із угорськими керівниками органів місцевого самоврядування і налагодити тісні зв'язки. Під час конференції керівники Сабул-Чсатмар Бариської області розповіли українським колегам про свій шлях євроінтеграції, який розпочинався задовго до 2004 року, коли Угорщина стала членом ЄС. Кажуть, і центральна влада, і місцеві органи активно працювали у цьому напрямку. Хоча, за слів голови загальних зборів Сабул-Чсатмар Бариської області Оскара Шостака, глибока децентралізація, через яку також проходила Угорщина, не дала тих бажаних результатів, на які сподівались. Колись у нас органи місцевого самоврядування мали достатньо велику волю дій. На жаль, вона себе не виправдала, тому питання це було врегульовано. І сьогодні діють певні правила, за якими повинні жити громади. Про це сьогодні також буде йти мова, аби наші помилки не були повторені українськими органами місцевого самоврядування. Порівнюючи сьогоднішній стан в українському суспільстві, угорська сторона констатує, євроінтеграційні процеси в Україні хоч і мають місце, проте вони ще далекі від ідеалів. Для цього Угорщина, як сусід та партнер, намагатиметься допомогти. І в цьому напрямку вже можна побачити позитивний результат, зокрема із транскордонної співпраці. Один із пріоритетів – європейське об'єднання територіального співробітництва. Уперше за всю історію ЄС, область якої стала Закарпатська, зможе брати участь у грантових проєктах, які доступні тільки громадам країн ЄС. Євроінтеграційні зміни повинні відчуватися в країні не тільки тоді, коли вона стала членом європейської спільноти, але і задовго до цього у всіх сферах життя. Потрібно гармонізувати всі як місцеві, так і загальнодержавні закони до вимог Європейського Союзу. Україна, на жаль, поки що далека від цього. Однак Угорщина намагатиметься максимально допомогти в цьому напрямку. І сьогоднішня конференція є яскравим прикладом цього. Зі свого боку, представники українського місцевого самоврядування отримали важливу інформацію в євроінтеграційному прагненні. Зокрема, на прикладі Нірідгаза, з якою Ужгород тісно співпрацює вже не один рік. Є декілька зараз перспективних проєктів, які ми розробляємо. І в ході сьогоднішньої зустрічі, крім того, що ми переймаємо досвід місцевого самоврядування Угорщини, ми маємо обговорити, що деякі конкретні проєкти вже в рамках програми транскордонного співробітництва. Ми працюємо по декільком напрямкам. Це і розвиток транспортної інфраструктури міста, вивчення досвіду Нірідгази в сфері створення безпеки в місті, а саме систем моніторингу камерової системи і покращення матеріально-технічного забезпечення закладів охорони здоров'я міста Ужгород. Під час конференції угорська сторона розповіла не тільки про співпрацю із українськими органами місцевого самоврядування, але й окреслили плани та сподівання на майбутнє. Зокрема, в економічній сфері продовження залучення грантових коштів у розбудові транскордонного співробітництва, намаганням запровадити потяг, який має сполучити Будапешт із Мукачевом, а можливо навіть і зі Львовом. Також акцентували на майбутньому безвізовому режимі для українців, який повинен дати потужний поштовх для соціально-економічного партнерства двох країн та ЄС загалом.